Сьогодні ми стули в екрані, в оселю вашу робим крок. Звучать всі труби і баяни, лунає вінницький панк-рок. Ми будували комунізм, але в нас не вийшло. В мене коні залишилося червоне дишло. Бабу будували з величезним мечом, а прожектор перестройки хтось побив кирпичом. Просто звикли, що Дніпро ревуче реве, а наша Україна ще не вмерла і не вмре. Ми нанюхали свободи чорнобильського диму. Ходимо радісно, співаємо, ще не вмерла Україна. Загнали себе у величезний зап, напилися пепси, напилися коли. До такої свободи ще не знали ніколи. Звикли, що Дніпро ревуче реве, а наша Україна ще не вмерла і не вмре. Ми нанюхали свободи від чорнобильського диму. Ходимо радісно, співаємо, ще не вмерла Україна. Свою втрачену гордість, а вночі ховав, закопував совість, не завела в нікуди державна колія. Ми помремо, не напишуть, нас єднає земля! Ми просто звикли, що Дніпро ревуче реве, а наша Україна ще не вмерла і не вмре. Ми нанюхали свободи від чорнобильського диму. Ходим радісно, співаємо, ще не вмерла Україна. Опа! Ми не п'ємо взагалі алкоголю. Це всіх шокує. Тобто у нас є такий пункт, що ми перед виходом, ну, взагалі, тобто на концертній площадці, в Гримельці, не має бути алкоголю. Тобто багато кого-то шокує, типу, а що там, були випадки, хтось нажирався, не виходив на сцену чи ще щось. Просто є така вимога, вона основна. Я не знаю, чому так, але будь-яку роботу треба робити на тверезу голову. І, ну, я не думаю, що хтось, коли прийде на роботу, да, там, десь зранку, я колишній чиновник, я щоб прийшов зранку, там від мене був сьогоднішній такий хороший, свіжий, перегар, мене просто неправильно зрозуміло. Бо взагалі це якби своєрідна така аксіома, яка не порушується. Тобто працюємо, граємо на тверезу, все має бути тверезо і культурно. Мужики не танцюють. Бажання пити буває не завжди. Зранку охота напити з води. Запах із рота в жолудку, щіля в голові. Що перхає вчорашній хміль. В думці лиш одне, навіщо я бухав. І не пам'ятаю навіть з ким переспав. Важко заспокоїти душевний боль, коли печінку роз'їдає дешевий алкоголь. Хтось скаже, а де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво, те хоробить своє диво. Пити так безбожно більше не можна, але ж хочеться жити, значить треба пити. Хтось скаже, а де ж тут гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Виграв і не знає, хто програв. Якщо не випив зранку, значить день пропав. Совєти не построїли комунізм, бо в них не було.
було сексу, а був алкоголізм. Хтось скаже, о Боже, а де ж той гуманізм? А люди хворіють на алкоголізм. Стакан за стаканом, в руки беруть і п'ють, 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 п'ють. Взагалі музикою займаюся достатньо недавно. Цього року таки буде 4 роки колективу, колектив наш молоденький. Раніше то, що було, то там десь гралось тільки в вузькому зовсім колі. Зараз буває, запрошують, да, там, хтось каже, що ми приїхали, виступили. Тому немає нічого поганого, хоча, відверто кажучи, виступати там, де люди сидять за столом, це невдячна річ для музикантів і для кухаря, тому що глядачі в повному змісті не зможуть оцінити ні ту роботу, яку зробив кухар, ні те, що роблять музиканти. Але якщо хочуть бачити, ми з задоволенням приїжджаємо, з задоволенням граємо. Так що ми артисти, наше місце в буфеті. Там дуже багато. Один останній з них там «Олені всія України», там і «Національні олені», і там
Тобто, ми їх не записуємо, але дуже багато. Кожен раз, особливо там, десь виступаючи на різного роду концертах, катаючи там Україну і не тільки, кожен раз там запитують, як вас представити. Та просто так представляють. Тому наче починають вже ведучі придумувати якісь такі страшні назви. Там, ну, не можеш просто сказати, що це слово з трьох букв, яке називається «тік». Ну, там, відповідно, надають нам регалії, але ми на то не ображаємось, тому що, ну, олені то олені, добре, що не козли. Чи ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задупали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати. А на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозги стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп, строєння генів, я дивився на дівчат, а дому про оленів. Там дівчата, де олені, красиві, не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктор дебіли і... Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозків стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Олені, олені, не бриті і не голені, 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 олені. Ой, на горі баби труд. Одна баба темно-темно тардай, дар-дар-дар-дай, взяла торбу, ти поперла, тардай, дардай. Одна баба темно-темно тардай, дар-дар-дар-дай, взяла торбу, ти поперла, тардай, дардай. Ішла баба через поле, та й зустріла з участковим. Ішла баба через поле, тардай, дар-дар-дар-дай, та й зустріла з участковим, тардай, дардай. Ішла баба через поле, тардай, дар-дар-дар-дай, та й зустріла з участковим, тардай, дардай. Скажи, баба, куди йдеш? І скажи, баба, що несеш? Ой, не скажу, куди йду? Тардай, дар-дар-дар-дай. Ой, не скажу, що несу? Тардай, дар-дай. Ой, не скажу, куди йду? Тардай, дар-дар-дар-дай. Ой, не скажу, що несу? Тардай, дар-дай. Полька лимічанка! До контори, а торбину до комори. Взяли бабу до контори, тардай, дар-дар-дар-дай. А торбину до комори, тардай, дар-дай. Взяли бабу до контори, тардай, дар-дар-дар-дай. А торбину до комори, тардай, дар-дай.
копала і котрі краще вибирала. Котрі краще вибирала, тордай, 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 а каракати викидала, тордай, тордай. Саме краще моя ланка, тордай, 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 бо вдалася бурачанка, тордай, тордай. Ну а тепер дискотека. Залежно з якого боку дивитися. Ну, взагалі, якщо б я став по поясу, напевно, то що вище поясу, то було б еротика, все ж нижче порнографія. В цьому заключається і філософія. Все. Основна філософія в тому, щоб, напевно, все доводити до грані, але не відкривати чогось такого непристойного, щоб з того не вийшла порнографія. Тому що еротика – це щось таке гарне, то, що приємно дивитися. Але є чітка така тоненька грань, яку можна перешагнути, це все вже буде негарне. Це ж буде називатися одним словом порнографія. Так що в нас того нема. Штунов до пісні «Білий роз» ніякого відношення немає, тут він виконавець. Тільки коли ми вирішили ту пісню робити кавер-версію, зразу зв'язалися з компанією, яка має права на території України на ту пісню, так?
Ми зв'язалися, ми офіційно оформили з ними договір, сплатили відповідні внески, тому що, як кажуть німці, орнунг іст орнунг, тобто порядок є порядок, і ну, це не такі великі гроші. Просто ну, хтось працював, хтось робив продукт, і так має бути взагалі. Тобто ми живемо в цивілізованому більш-менш, думаю, суспільстві, і ну, кому дозволяє совість просто так взяти нахабно, передерти. Да? Ми відійшли так, як воно має бути зробити. І цікаво, що от, буквально декілька місяців назад ми спілкувалися з Андрієм Разіним, тому що за версією постанови якої суду, власне, він теж є автором цієї пісні, і Сергій Кузнєцов є автором цієї пісні. Тобто в них там спірне авторство, але він поцікавився, де ми брали права. Тобто все, ми вичислили, що ми взяли все офіційно, і приємно було почути, що він сказав серед тих каверів, які він чув, що наш йому сподобався найбільше. І лунає пісня знову про троянди і любов. Українська народна пісня «Білої рози». Тепліше за вікном та люті морози. Захожу в ці двері, ніби в сад до липневих квіток. Та хочу зігріти вас теплом у білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Та хочу зігріти вас теплом у білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лише на кілька годин і залишають вас засихати на білі. Вас додому і вечором пізно. Хай сяйво святкове вмить заповнить вікна ваших дворів. Тож придумав вас узимку дарувати о білі троянди. Відводити в світ куртелі жорстоких і холодних вітрів. Тож придумав вас узимку дарувати о білі троянди. Відводити в світ куртелі жорстоких і холодних вітрів. Захищені шипи, що зробив з вами сніг і мороз, і лід вітрин голубих. Люди прикрасують своє свято вами лише на кілька годин і залишають вас засихати на білім. Свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холодні.
Ну, є ще там чудові, нам вже пропонували там про Рельського написати, про Тичину. Але ну, наша творчість – то таке своєрідне поєднання інтелектуального стьобу, сатири, фолку, трошки панку, трошки року. Тобто воно все те, що зрештою дає можливість не споживати пережовану попсу, а просто трошки включити там ліву і праву півкулю і починати в голові собі малювати якісь образи, що дає будь-якому слухачеві чи то глядачеві бути творцем і малювати самому собі якісь уявні портрети в голові. І це багато кому подобається, скажу, тому що у нас досить широка аудиторія. Нас, починаючи там, якщо по віковому брати цензу, приходять на концерти, там десь півтора року дітки на руках батьків стоять, там танцюють. Поруч можна побачити сивочолого дідуся 70 років, який отак теж ставить руки на оленях, танцює там. І по соціальному складу так само. До нас не ходять гопніки в спортивних костюмах на концерти. До нас приходять інтелектуальна, тобто наша еліта, тобто молодь, яка думає головою, яка звикла працювати головою. До нас приходять бізнесмени, до нас приходять інтелігенція, до нас приходять депутати, до нас приходять керівники нашої держави. Тобто це насправді ту роботу, яку ми почали робити, добре, що зараз її оцінюють, добре, що до того всього всі дійшли. Ну, напевне, не все має бути пластмасом, щось має бути органічним. І скільки б ти не споживав мівіну, рано чи пізно ти захочеш спожити якийсь справжній український продукт і відчути його на смак. Зрештою, те, що ми робимо. Сама не подумала, нащо пішла і забувши про літо. Не вернешся більше ні за що, повернеш назад усі квіти. Літала, не думала, в безвісті чекала повернення раю. Сумними думками тверезості п'яніла від чорного чаю. Ще так далеко до зими, до морозів. Навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіт. Жодної битви не виграла, кохання з війною зрівнявши. А ти сама себе із дому вигнала, у душу нічого не взявши. Такого чудового літа давно вже в мене не було. Цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Я цілий світ хотів тобі подарити, а ти його просто не чула. Ще так далеко до зими, навіщо сповіді сумні, навіщо сльози? Ще так далеко до весни або до літа. І може хтось, але не я, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти, подарить квіти. Подумала, нащо?
від фанаток. Ну, зараз скажу. Ну, я ніколи нікого не ховаюся. Мене, дякувати Богу, на сьогоднішній момент немає чого приховувати, від кого що приховувати. Буває випадки там такі часто, коли там будь-яка подорож до супермаркету закінчується автограф-сесією, але, скажімо так, що колишній досвід педагога в минулому і досвід людини, яка довгий час працювала з масами, то я можу вільно спілкуватися і не боюсь там будь-яких запитань. Принаймні, в мене немає що приховувати. Якщо люди хочуть поспілкуватися, я завжди до того готовий. Але в цьому є межа. Тобто там, скажу так, що на сьогоднішній момент я здатний керувати процесом таким чином, щоб ще, крім того, що, незважаючи на свій, скажімо так, вигляд, що трошки можу і бігати, можу втікти, по-перше, по-друге. Ну, якщо вже хтось не хоче догнати, то я почекаю те, що він мене хоче, зрештою. Не було такої мети входити там якусь фешн-двадцятку, але в мене перше, що викликало, це посмішка. Я подивився там перелік, там, ну, знаходитись в двадцятці, де є прем'єр-міністр, де є мер Києва. Там, ну, якщо хтось вирішив, що так воно є, значить це добре. Тобто ми щось робимо, якусь роботу, яку хтось помічає.
Стосовно стилістики, тобто у нас стилістика дуже проста. Ми робимо всі ті речі, які нам не мішають жити. Чому, власне, внесли, за що? Там от вони помітили ту рису, що за те, що людина є така, яка вона є. От це, напевно, головне в житті – не втратити себе, не втратити своє лице, тому що дуже багато там було пропозицій, да, там змінити якийсь імідж, там можна було там пропонували надягнути красиве таке рожеве боа, там якісь стрінги вдягнути, там красиві лосіни. Ну, я тому себе почуваю неприродно, це можливо буде трошки схоже на те, щоб на корову надіти сідло, і в принципі вона буде чимось схожа на арабським скакуном, да? Ну, це тим, що в неї є копита і в неї є сідло, більше нічим. А естетики тому ніякої не буде. Тому ми такі, які ми є, і ми робимо те, що ми робимо. І добре, що комусь подобається, комусь не подобається. Але це добре. Коли, що, якщо є різні точки зору, це дає привід для того, щоб розвиватися. Що ми не будемо стати на місці, а будемо працювати далі, і все у нас буде добре. Пісня про світу присвячується всім акулам, пера, дятлам клавіатури. Світа! Бажання втримати не було сили. Ми познайомились, сиділи, щось болтали, а я запомнив тебе, Свєта звали. Свєта, а на дворі було літо, і як солодкі конфети твої поцілунки, Свєта. Літо намалювало портрети, еротики, силуети. Що шептало, а я згадав, що тебе Свєта звали. Свєта, а на дворі було літо, і як солодкі конфети твої поцілунки, Свєта. Свєта, а я купляв сигарети і побачив газети з моїми фотками, Свєта. Подробності писала без жалю. Ти розказав всім, який я сексі, і навіть то, що я вночі храплю. Свєта, ну нафіга все це?